Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и следующие 35 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый Крымско-Татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссеры. Можете проходить по ссылке, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии. Це Андрій Татарук, народний депутат України 8-го скликання. Вітаю вас, пан Андрію. Ассаляму алейкум. Здоровья. Пан Андрей, сегодня вся украинская пресса и турецкая пресса, конечно же, обсуждает вопрос визита турецкого лидера Реджепа Тайипа Эрдогана в Украину. Буквально в 13:00 он прибыл в Украину, где в Мариинском дворце его встретил президент Украины Владимир Зеленский, после чего лидеры провели переговоры, которые продлились 3 часа, после чего вышли на совместный пресс-брифинг, на котором стороны Украина и Турция подписали порядка 7 договоренностей, среди которых есть и договоренность по заключению соглашения о зоне свободной торговли. Соглашение о зоне свободной торговли между Украиной и Турцией было согласовано еще в 2010 году, однако стороны не могли договориться о тарифах для каждой группы товаров. И вот спустя 12 лет наконец-то уже заключено такое соглашение. На ваш взгляд, это успех, и что для себя важного вы почерпнули от визита турецкого лидера в Украину? Ну, безумовно, візит лідера дружньої до нас Туреччини, це і на такому рівні, що ви бачите, що пан Ердоган приїхав з дружиною, і президент України Зеленський зустрічав його так само з дружиною. Тобто ми бачимо, що це не просто, знаєте, зустрілись там, коротко про щось проговорили, це візит високого рівня. А саме головне наповнення цього візиту, воно є дуже важливим для розвитку наших країн. Тому що окрім економічної частини, ми бачимо також і розширені можливості співпрацювати з Туреччиною в безпековому плані, і там так само достатньо цікаві. Треба дивитись, власне, вже подробиці, але анонсовано так само, що ми отримуємо вже від Туреччини технології, щоб ми будували байрактари вже на території нашої країни. Про це починали вести ще декілька років тому, що в 15-17 роках це була активна перемовна позиція. Зараз ми бачимо, що це вже практичні рішення. І це насправді дуже добре, тому що чим більше Україна буде мати таких якісних пропрацьованих рішень, тим, по-перше, конкурентнішими ми будемо. Це дуже важливо, щоб ми не були залежними. Чим більше конкуренція, тим краще для всіх нас. Дійсно, дуже висока фаза була напруженості між українськими і турецькими виробниками. Так. Кожна своя група товарів, яка була включена в цей договір, вони боялися, що саме протилежна сторона буде для них конкурентами, і вони зроблять так, що вони підуть по світу з пустими кишенями. Насправді, все це вдалося регулювати, і я щиро сподіваюся, що навпаки, ці острахи, вони залишаться на рівні якогось сумного досвіду. Навпаки, такі договори щодо зони вільної торгівлі будуть сприяти і торговельним відносинам, і збільшенню товарообігу між нашими країнами. Чим сильніша буде наша країна, тим легше нам буде. В усіх питаннях. В усіх. Не тільки стосовно дуже важливого для нас безпекового питання, пов'язаного з агресією Російської Федерації. звичайно. Але і економічно. Чим вище буде економічне зростання нашої країни, тим і добробут українців буде краще, і тим більше можемо витрачати на науку,
увагу на освіту, на соціальні питання, на розвиток, в тому числі нашої країни. Ну, я вважаю, що цей візит можна вважати одним із успішних. У нас взагалі тут ціла низка. Ми не можемо забувати і приїзд прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Да. Або прем'єр-міністра Польщі. Моравецького. Так, і все це дуже важливо для нас. Да, все це можливі рішення. І знаєте, в 2014-2015 році, коли ми спонукали наших партнерів допомагати Україні, ми в більшості випадків чули лише такі, знаєте, різні ступені стурбованості. Або запевнення, що ви там тримаєтесь якось, а ми щось придумаємо. То насправді вже настав той час, коли оці 8 років дали їм підстави переходити від якоїсь теорії до практики. І ця практика мене насправді зараз дуже тішить. Від договорів, закінчуючи практичною допомогою. Це все має спонукати нас не зупинятись. Все мы к международной поддержке и консолидациям еще обязательно вернемся и обсудим. Я предлагаю подключить к нашему эфиру Микола Заміколу, експерта Національного інституту стратегічних досліджень. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Пане Микола, считаете ли вы успешным визит Реджепа Тайипа Эрдогана в Украину и что для себя важного конкретного по результатам переговоров и пресс-брифинга вы подчеркнули, что бы вы отметили вот самое важное из тех переговоров, которые прошли? Да, мне кажется, визит закончился на позитивной ноте и принес нам хорошие результаты. Главный момент в том, что это уже как бы не первое подтверждение активного развития, углубления украино-турецких отношений, которые продолжаются в последние годы, которые достигли действительно высочайшего уровня реального стратегического партнерства, которое является взаимовыгодным, то есть приносит пользу как Украине, так и Турции. И я хочу подчеркнуть, что высокий уровень отношений – это природное состояние дел для Украины, потому что Турция наш южный сосед, серьезный региональный игрок, то есть у нас нет иного выбора, как развивать активное сотрудничество с Анкарой. Ну, действительно, среди важнейших вопросов, которые сегодня обсуждалось между лидерами, это также вопрос военно-технического сотрудничества между Турцией и Украиной. Как сообщил министр обороны Украины Алексей Резников, в Украине начнут строительство завода для производства военных беспилотных дронов «Байрактар», а также оборудуют их двигателями украинского производства. Что это означает? Какой месседж это дает Украине, Турции и в том числе стране-агрессору Российской Федерации? Можем ли в ближайшей перспективе рассчитывать на то, что в Украине будет огромный парк турецких байрактаров? Ну, об этой инициативе, о заводе уже давно шла речь. И тут главный, конечно, момент, это то, что еще раз этот инцидент подчеркивает именно высокий уровень отношений и то, что Турция заинтересована в Украине, в нашем промышленном комплексе, в его проектах. Не секрет, что действительно украинские двигатели играют важную роль в проектах турецких беспилотных аппаратов, не только в новых проектах, БПЛА Акинчи, то есть и в ракетостроении турецком. И сотрудничество в этой сфере действительно показывает, что Турция оказывает нам поддержку не только исходя из какой-то солидарности с другими государствами евроатлантического сообщества, да, но исходя из собственных национальных интересов. И строительство такого завода как раз агрессору еще раз подчеркивает именно всю глубину украинских отношений и что Турция действительно заинтересована в независимой Украине как партнере, в суверенной Украине как важном региональном партнере. Это главный сигнал. А это может, как вы думаете, испортить взаимоотношения Турции и Российской Федерации? Ну, понимаете, турецко-российские отношения – это тоже такой сложный вопрос, потому как, с одной стороны, они и так имеют множество противоречий на Южном Кавказе, на Ближнем Востоке, в Северной Африке. То есть и там есть конфликтные точки. С другой стороны, ну не будем отрицать, что Турция зависит от определенной степени от поставок российских энергоресурсов, имеет интерес в присутствии российских туристов на турецких курортах. То есть тут такая сложная игра, конгломерация противоречий и зон сотрудничества, которая требует от сторон определенного уровня отношений и диалога. То есть я не думаю, что даже вот такая демонстративная поддержка со стороны Турции в пользу Украины приведет к резкому разрыву между Россией и Турцией, потому что в Москве тоже понимают, что Турция исходит из своих интересов,
и они должны учитывать и турецкие интересы в планировании своей региональной политики. И вместе с этим сегодня президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган несколько раз упоминал то, что действительно встреча происходит на фоне наращивания российских войск у границ Украины, и еще раз подчеркнул, что Турция готова выступить посредником в урегулировании войны и, собственно, принять на территории Турции лидеров России и Украины. Вот как вы думаете, есть ли такая вероятность? Что... Ну, как посредник, для нас Турция – это хороший вариант. Господин Кулеба уже неоднократно говорил, что действительно мы открыты к разным предложениям, мы готовы принимать участие в любых форматах, которые могут принести мир и деоккупацию украинских территорий. То есть мы можем рассматривать какие-то параллельно с нормандским форматом другие варианты. Действительно, Турция не заинтересована в эскалации украино-российского конфликта, и как посредник действительно может стать и сыграть позитивную роль, но все, конечно же, упирается в позицию Российской Федерации. То есть готов ли будет Путин принять такое посредничество? Тут у меня есть большие сомнения. Потому что, мне кажется, в данной ситуации Россия не захочет давать, ну скажем так, Турции такой повод для усиления своего регионального влияния. А сыграть роль медиатора, в данном случае предоставить площадку, это как раз усиливает региональный авторитет Анкары. России это невыгодно. Зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Микола. Човсагл в наше время і підключились к нам в ефір. Микола Замікола був з нами на прямому зв'язку, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, а вы как думаете, действительно, есть ли вероятность того, что Минск могут перенести в Стамбул, точнее, трехстороннюю контактную группу в Минске? И может ли действительно на это пойти Россия? Может ли Турция в этом вопросе все же сохранить нейтралитет? Я, по-перше, дякую, що така ініціатива, як жест доброї волі, зроблена президентом Туреччини. Це свідчить про те, що він не байдужий до ситуації, яка точиться навколо нашої країни. Це з дипломатичної точки зору дуже добре. По-друге, пан Ердоган дійсно зараз набирає потуги як такий гравець на геополітичному рівні, який допомагає іншим країнам вирішувати їхні питання. Давайте не забувати його потужну роль, яку він зіграв в протистоянні Азербайджана з Вірменією. Так, з Вірменією. І це було так само, кажемо навіть так, в піку Російської Федерації. Тому що, безумовно, своїм втручанням він змінив баланс сил. Третє. Я не думаю, що для Путіна, який зараз має абсолютно керованого і підпорядкованого Лукашенка, і який забезпечував до певного часу Мінськ як майданчик для перемовин, погодиться на зміну цього формату. Навіщо йому це? Зараз, якщо потрібно щось там зустрітись, вони проводять онлайн-конференції, а якщо для того, щоб безпосередньо зустрітись, у них нема підстав, нема що обговорювати. Для Путіна, насправді, не цікаво зустрічатись з Зеленським. Навіть і Зеленському я залишаюсь послідовним прихильником того, що нема підстав зустрічатись з Путіним віч-навіч. Це лише послабить його позиції. Тому що у нас поки що абсолютно різні підстави для зустрічі. Зеленський декларує мир, а Путін не хоче мир. Путін хоче капітуляцію. Зеленський цього або не розуміє, або не хоче розуміти, або відмовляється розуміти. Але Путіну байдуже, розуміє це Зеленський чи не розуміє. Він хоче капітуляції. Йому не потрібна часткова територія. Йому, вибачте, але йому замало Криму і Донецької, Луганської областей. Йому потрібна вся Україна, так як він зробив з Білорусі. І поки він не буде бачити, що Україна достатньо слабка, щоб просто чинити опір, він буде на нас тиснути. Йому потрібно, щоб ми перестали чинити опір. Йому потрібна капітуляція. Якщо Зеленський не готовий приїхати і оголосити про капітуляцію країни, зустрічі просто для нього не мають сенсу. І він просто, така пропозиція просто буде обіграна кремлівською пропагандою як неприйнятна, нікчемна, вони перенесуть вину на Україну, що ми не дотримуємо домовленостей, і скажуть, не бачу в цьому сенсу. Безумовно, це не буде відповідати дійсності. Безумовно,
Кремль 99% говорить неправди, перекручуючи її за допомогою пропаганди, просто на примітивну, тупу, таку геббельську брехню. Але їх це не турбує. Нас турбує. Демократичний світ турбує. Тому я не бачу, що цей формат може бути реалізований. Понятно, что президент Украины на такую капитуляцию не пойдет. В первую очередь, украинский народ не позволит руководству Украины пойти на какой-то компромисс. Да и в принципе, такої капітуляції, впровадження будь-яких чинників від формули Штайнмаєра, закінчуючи консультативним советом. Безумовно. Все це дуже чітко відстежується небайдужою частиною українського суспільства. І я переконаний, що всі ці спроби Кремля через слабку, скажімо, якусь позицію десь протиснути, буде просто жорстко зустрінена, і вона буде унеможливлена до нуля. Тогда зачем, как вы думаете, стягивание российского железа сейчас к границам Украины? Это всего лишь блеф, шантаж? Если да, то для чего? Или они реально готовят вторжение? Как вам видится, как военному человеку? Це дуже складна геополітична ситуація, ми не можемо її характеризувати однобоко, що це виключно блеф або виключно підготовка до повномасштабного наступу. Давайте попробуємо проаналізувати. Давайте ми розберемось, тому що українців, і всі, хто живе поблизу України або хто вболіває за долю країни, дуже турбує оце накопичення військ, техніки, стягування військового потенціалу, який може бути застосований. Насправді дуже людей турбує. І для того, щоб розуміти, наскільки висока вирогідність застосування цього потенціалу, розберемось, що зараз відбувається. Зараз відбувається перемовний процес. Оце накопичення потенціалу слугує певним майданчиком, таким каталізатором перемовних позицій Кремля. Вони піднімають ставки на те, що Україна не має бути в НАТО, Україна має залишитись в сфері впливу Кремля. Вони дуже багато абсолютно безглуздих вимог, включно з тим, що 14 країн НАТО, які останні зайшли в НАТО, вони мають вийти. Слухайте, це. Але оце безглуздість в перемовинах насправді направлено на те, щоб побачити, і наскільки це, знаєте, як розвідка боєм, кажучи військову методологію, термінологію. Він зараз перевіряє саму непохитність позиції Заходу. Чи вони віддадуть на поталу Кремля майбутнє України, чи вони будуть захищати країну, яка визначила свій розвиток як демократичний. Тому що це одночасно не тільки локальна якась конфліктна ситуація, це велика геополітична гра за те, яким буде майбутнє при існуванні таких великих гравців, як Сполучені Штати, Китай. Росія шукає своє позиціонування в цьому великому світі. І от вона намагається створити хаос загрозами застосування своїх підрозділів, шантажем, енергетичним шантажем європейського ринку. Для того, щоб прийти до Ялтинської такої угоди, яку підписував Сталін. Для Путіна це головна мета. Не тільки отримати Україну, але отримати важелі впливу на геополітичні рішення. І от він піднімає ставку. Захід зараз, в результаті оцих всіх каскадних перемовин, які ми зараз бачили, не піддався. Навпаки, він прийняв цю гру і зараз сам піднімає ставки, на які вже Путін не може грати. Очевидно, що оцих військ тепер накопичених для повномасштабного наступу безумовно замало. Але це не зовсім, дуже багато людей кажуть, якщо для повномасштабного наступу цього недостатньо, значить ми можемо розслабитись. Зовсім ні. Це не означає, що Путін не буде здатен до будь-якої брудної військової провокації і застосування навіть наявної кількості збройних сил. Це все одно будуть тисячі жертв з обох сторін. І нам би було дуже важливо уникнути. То есть правильно ли я понимаю, для широкомасштабного вторжения в Украину и возможного осуществления блицкрига вот тех 119 тысяч недостаточно? Цифра варьируется на самом деле. Но вот для какой-то локальной провокации, то этого предостаточно. Безумовно, для повномасштабного наступу цього не вистачить, тому що вони не здатні пройти бліцкрігом по території України. Вони всюди будуть мати спротив. Давайте не забувати. Я завжди проводжу той приклад, що там, де Росія думала, що їх будуть зустрічати квітами, їх зустрічали донецькими аеропортами. І вони 246 діб не могли взяти одну просто велику будівлю. Наші українські хлопці показали просто фантастичну жагу боронити свою землю.
Там дійсно не витримав бетон. Це така вже просто історія нашої країни. І вони просто не могли просунутись далі. І тепер вони кажуть, що вони там за 2 дня захоплять Київ або будь-яке інше місто. Та це цього не буде. Це його якісь мрії, фантазії дурнуваті. Але вони небезпечні тим, що він продовжує думати в цьому напрямку. І тому нам не можна вважати, що небезпеки не існує. Нам навпаки треба продовжувати використовувати час для того, щоб посилювати свій сектор безпеки. Зараз дуже нам до снаги йде посилення практичної оборонювальної зброї протитанковими засобами, які дуже вирівнюють паритет сектору безпеки України і оцих окупаційних військ, які знаходяться на Донецькій, Луганській областях, які зараз знаходяться на півострові Крим і оточені там з боку Білорусі, там на навчаннях. Це, знаєте, охолоджує оці гарячі голови в Кремлі, які радять Путіну, давай наступай, там розберемось. Ні, цього вже з кожним днем вирогідність стає менше. Єдине, що я вважаю, що наші спецслужби зараз, замість того, щоб звертати увагу на український бізнес, абсолютно неприпустимо, мають більше уваги приділяти якраз контррозвідувальній діяльності. Тому що дедалі більше інформації про те, що Росія готує провокації як привід для... Казус Беллі, так званий казус Беллі, як от Гітлер застосовував проти Польщі, там, Чехословаччини, для того, щоб використати можливість удару у відповідь. Вони те саме робили перед Другою світовою війною проти Фінляндії. Це так само було абсолютно, тоді просто було важко перевірити цю інформацію. Зараз кожен крок фіксується. Кожне рішення документується. Я не думаю, що для нас будь-яка провокація або наступ буде несподіванкою, чтобы застать нас зненацька. Неспроста, наверное, российская пропаганда вот в последние 2-3 месяца кричит о том, что якобы Украина готовит наступление на Донбасс, спецоперацию на неконтролируемой территории Украины, Донбасса, чтобы деоккупировать эти территории и вернуть себе под контроль. То есть российская пропаганда в последнее время действительно об этом просто кричит. И везде об этом говорят. Божеволіють від того, що відбувається в Україні. Вони коментують буквально кожен крок, і якщо б вони хоч на 10% більше інформації приділяли тому, що відбувається в Російській Федерації, можливо, б у них оцей психоз, невроз допоміг би їм краще жити. Не знаю, бо я ж кажу, у них всі провідні російські телеканали зранку до ночі обговорюють, що там робиться в Україні. Знаєте, як якась провінція обговорює питання того, що відбувається в метрополії. Так вони себе поводять. Це дуже дивно, але насправді не тільки дивно, але й небезпечно. Я думаю, що українці за 8 років вже навчились розуміти, що росіянам вірити не можна, і дивитись ці телеканали треба з таким розумінням, що там брешуть про нас. Не можна цьому вірити, не можна довіряти інформації, яка розповсюджується не тільки через центральні російські телеканали, але і саме головне, щоб українці навчились не довіряти телеграм-каналам, оцим закладкам ФСБшним, де люди просто беруть інформацію, незрозуміло ким написаним, і беруть зразу наосліп її вірять. Оце, знаєте, такий ще теж небезпечний момент, який нам треба, знаєте, навчитись нівелювати. Не довіряти неперевіреній інформації, не довіряти, не вірити, не читати навіть антивакцинаторські групи, в яких так само підривається потенціал здоров'я української нації. Не вакцинуйтесь, кажуть, краще помирайте. Россия, вы сказали, повышает ставки, выдвигая заведомо невыполнимые условия к НАТО и к Соединенным Штатам Америки. И США, и НАТО приняли эту игру и в ответ также повышают ставки. И, можно сказать, даже Россия получила такой обратный эффект. Сегодня мы видим очень серьезную консолидированную позицию наших западных партнеров, которые не только на словах, на лозунгах, но еще и на действиях в военно-техническом плане поддерживают, помогают Украине. Сегодня прибыл 7-й уже самолет с военной помощью с Соединенных Штатов Америки. Да, то есть получился такой обратный эффект. И теперь, после того, как США и НАТО уже дали свой ответ по так называемым гарантиям безопасности России, все ждут реакцию Российской Федерации. Как же и чем же она ответит? И в связи с этим накаленная атмосфера, можно так сказать. Скажите, какая может быть действительно реакция от Российской Федерации? Они получили щелчок по носу от НАТО и США. Теперь как-то ж нужно будет с этого выбираться, как-то спасать свое лицо. Во что это может вылиться?
Ну, російська пропаганда може будь-яку ситуацію обернути на користь очільника Кремля і продати росіянам, які звикли довіряти тому, що кажуть, як велику перемогу. Будь-що, навіть якщо йому надають і не тільки по носі, скажімо так. Насправді, для нас надзвичайно важливим індикатором того, що ситуація може різко ускладнитись, це коли Росія перестане вести перемовини. Поки вони зараз занурені в дипломатичні перемовини на всіх рівнях, включно з найвищим, там, скажімо, перемовини між президентами Сполучених Штатів, наприклад, Російської Федерації, перемовинами на рівні ООН, будь-яка військова активність Російської Федерації саме в цей момент, ну, просто перекреслює їх майбутнє повністю. Вони стають недоговороздатними, з ними перестають розмовляти, і тоді будь-яка військова активність включає запровадження нищівних для них санкцій. Путін це дуже розуміє, дуже боїться, і якраз оцінювання масштабу санкцій є дуже потужним, як не дивно, фактором стримування. Я вважаю, і для мене було б набагато, скажімо, прагматичнішим превентивні певні санкції, які би просто змусили очільників Кремля займатися вже внутрішніми проблемами Росії. Тут я погоджуюсь, що превентивні санкції, навіть частково, навіть не на повну міць, вони були б набагато кращими, ніж репресивні, які будуть вводитись постфактум після того, як ми знову почнемо рахувати втрачені життя, втрачену територію, можливо, втрачені збитки. Тобто ми говоримо про дуже серйозні речі. І тут я вважаю, що тут не треба вагатись. Краще бити. І от я останній рік говорив про те, що превентивні санкції, особливо проти оточення Путіна, будуть дуже корисними. І якраз зараз ми бачимо, що якраз проти олігархату, який спонсорує всі ці авантюри Кремля, і говорять, і в Великій Британії готується так само дуже жорстко, бізнес Великої Британії так само серйозно говорить про те, що треба робити серйозні речі. Уряди Сполучених Штатів, Європейський Союз, як би їм не було боляче, як би їм не було прагматично вести економічні відносини з Російською Федерацією, всі зараз займають жорстку прагматичну позицію. І я думаю, що Україна має, знаєте, бути генератором такої поведінки. Мені навіть дивно, що ми зменшуємо оцей градус напруги по відношенню до Російської Федерації. Ми вже виступаємо адвокатами Росії. І Росія це використовує, мене це просто в Организации Объединенных Наций, в Совете Безопасности ООН представители России Небензя, ссылаясь на президента Украины, на главу РНБО, на министра обороны Украины, говорил о том, что вот украинское высшеполитическое руководство говорит о том, что нет повода для паники. І це, знаєте, це такий, знаєте, дуже підступний іудівський такий вчинок по відношенню до нашої країни. І це насправді свідчить про те, що геополітичні питання, вони не терплять сентиментів. Ти трішечки тільки десь розслабився, тобі зразу і оперкот, і нокаут, все можуть втокмачити в твою голову, якщо вони не розуміють, як правильно думати. А как вы думаете, вот какая логика нашего высшего политического руководства, в то время как наши западные партнеры ежедневно говорят о том, что ситуация тревожная? Логіка така, що і сам Зеленський, і всі його оточення, воно російсько орієнтовано. Вони там мали бізнес, вони мали професійні ділові зв'язки, і вони вважають, що з Росією можна домовитись. Чому я так кажу? Тому що один із тих, хто входив в це оточення, пан Рябошапка, під час одного з інтерв'ю казав, що я особисто чув, як пан Єрмак, головний радник нашого президента, він якраз і виступав за те, що з Росією можна домовитись. А Захід, це вони мають свої інтереси. Наші інтереси мають бути в напрямку Російської Федерації. І от коли ти день за днем чуєш саме абсолютно сфокусований такий порядок меседжів, що з Росією ми домовимось, треба тільки знайти формат домовленостей, а Захід, він підступний і завжди нас грає, тоді і Зеленського немає іншого світоглядного, скажімо,
погляду на цю позицію. І от так от у нього такі, знаєте, провали можна вважати, коли він під час прес-конференції каже відверту маячню. Такого не можна робити. Якщо б він пройшов хоча б одну каденцію народним депутатом, хоча б побув на виборчих якихось посадах, зрозумів, як працює політика, йому б зараз було набагато легше. Але так йому дуже важко, тому що він недосвідчений. І посада не дає автоматичного знання. І те, що він зараз намагається, знаєте, вчитися, він вчиться на своїх власних помилках, а страждає вся країна, страждає позиціонування країни на геополітичному просторі. І це викликає, знаєте, іноді не тільки незадоволення, але й роздратування. Але це дуже все чутливі речі. Я завжди намагаюся людям пояснити, політика – це така сама професія, як і журналістика, як і лікарська справа, або вчителювання, або військова майстерність. Її треба набувати. Треба вдосконалювати. І у нас має так само в політиці бути позитивна селекція. Не можна просто взяти і набути знань, які тобі дозволять зробити операцію на серці, правильно? Люди, які хочуть бути лікарями, вчаться дуже довго відточують свою майстерність, які після того роблять успішні операції. Бо якщо довіряти невігласу, як доктор Пі прочитав книжку, вважає, що він геній і вбив людину. Так само і в політиці. Якщо Зеленському не вистачає знань, і він зухвалістю своєю самодурством вирішає певні питання відкидати, особливо коли потребується єдність нашої країни, коли він починає чвари серед політикуму, це все не грає йому на користь, нашій країні на користь. І на наше майбутнє це теж не робить користі. Тобто ми маємо розуміти всі ці процеси. І він насамперед. Бо мені іноді дуже боляче дивитись, як він просто бігає по цим граблям, набиває шишки і, знаєте, знову ж бігає. Чому це він робить? Чому він не вчиться? Чому він не слухає порад? У нас одна країна, ми не можемо відокремитись один від одного і жити в різних частинках. У нас немає іншого майбутнього, ніж боронити нашу країну. А кого слухати? Може, він слухає не тих? Так я тому і привожу приклад, що він слухає своє оточення, яке російсько орієнтоване. У нас є дуже серйозні підозри щодо того, що пан Демченко, він російський агент, що пан Татаров, так само працювавши на Януковича і Захарченка, теж має свої негативні, скажімо, позиції щодо України. Пан Єрмак, так само дуже серйозні зауваження до його кар'єри і зв'язків з Російською Федерацією. Тобто Зеленський оточив себе людьми, які формують йому отаке розуміння, що Росія є не ворогом. І він не може вичувати себе, що Росія є ворогом, що Путін є вбивцею українських громадян. Він не може себе вичувати. Він більш нахабний по відношенню до західних партнерів, ніж до Путіна. Тут його боїться, тут з нього ні слова не витягнеш. І якщо він говорить, то це настільки дозовано, настільки обережно, щоб будь-якої зручної миті бути готовим вибачитись і сказати, це так треба було в контексті того, що я сказав. Так виглядає. И в таком случае, чего ждать от встречи советников-лидеров нормандской четверки? Вы знаете, недавно она прошла в Париже, и вот в скором времени запланирована очередная встреча, очередной раунд переговоров в Берлине. Чего ждать? Можно ли ждать каких-то конкретных решений по режиму прекращения огня и так далее? Режим припинення тиші оголошувався 1000 разів. Да. Україна завжди його дотримувалась, і російська окупаційна адміністрація, і контингент, який фінансується, і готується, і направляється Кремлем, завжди його зривав. Перше. Друге. Обмін полоненими повністю заблокований. Вже скільки ми другий рік бачимо, що Кремль продовжує утримувати, не тільки утримувати захоплених громадян України і кримських татар, але нарощує цю кількість заручників і в жодному разі не йде на будь-які обміни. Тобто цей процес так само заблокований. І що ми можемо обговорювати? Знову ж, поступки з нашого боку. Скільки ми можемо демонструвати миролюбство і готовність поступати з Російської Федерації? Я вам ще раз говорю, і всі мають це зрозуміти собі. Російська Федерація хоче капітуляції. Поки вона не буде бачити, що Україна готова к капітуляції, їй не цікаво розмовляти. Або вона буде на цих зустрічах просто глумитись з української делегації, розповідаючи, що ми в усьому винні. Якщо дипломатія – це, безумовно, набагато краще, ніж відсутність розмов. Я так само це розумію, що немає іншого шляху для нас, ніж долати оцей складний процес перемовин. Просто я вважаю, що після кожного раунду треба Україні
ініціювати, навіть з боку нашої країни, але санкції. Не вчинила Росія виконання пункту припинення вогню? Наголошувати на порушенні, закликати і робити санкції. Фіксувати всі злочини, порушення прав людини на тимчасово окупованих територіях, направляти у відповідні міжнародні інституції, де Росія просто не має чим апелювати. Це її повна відповідальність. І кожна така зустріч має підводити підсумок. Ми зустрілись, ми нічого не досягнули через деструктивну позицію Російської Федерації. За це ми вводимо санкції проти російського бізнесу, який зараз себе почувається вільно в Україні, проти російських громадян, які пов'язані з Путіним і ведуть тут бізнес, спонсорують тут купу проєктів. Ми вводимо санкції, ми закликаємо наших партнерів так само накладати санкції. Тобто Росія після кожної зустрічі не має почувати себе переможцем. Ми тут знову ж українців нахилили. А вони мають просто потерпати, вони мають бути загнаними, як той ведмедь в сторожку. Вони мають просто втрачати співрозмірно високі фінансові втрати від цієї агресії проти нашої країни. І тоді питання того, коли закінчиться війна, ми будемо калькулювати не роками, а вже місяцями або навіть тижнями. Для Росії це має бути непідйомна сума. Вони мають просто страждати, вони мають кровоточити. Це має бути тактика тисячі Паризів. Зустрілись Париж, економічний Париж. Вони мають увійти в процес стагнації. Їхня економіка має просто руйнуватись. Ми маємо перейти від оборони до питання того, що ми маємо допомагати росіянам продовольством, вирішувати їхні внутрішні питання. Але питання це вже буде міжнародної допомоги, коли там буде змінено цю абсолютно злочинну владу Путіна, яка просто має бути відсторонена і притягнута до відповідальності. Тоді ми маємо надавати таку допомогу. Зараз ні. Я вважаю, що це все абсолютно можливо. Просто треба не боятись. Не боятись того, що ми захищаємо свою країну. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чухсагон, что приехали к нам в студию, ответили на наш вопрос. На вопросы Андрій Тетерук, народний депутат України 8-го скликання та командир добровольчого батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Миротворець» ГУ МВС України. А я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 2 минутки. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». На крымско-татарском языке наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. А после в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе «Прайм Муждабаев». Не пропустите, будет интересно, а мы с вами увидимся уже, я надеюсь, завтра. Корушкенчи, достав.